Фігуранта так званої Сімферопольської справи про тероризм Узеїра Абдулаєва вдалося перевести в медичну частину Сімферопольського СІЗО. Це стало можливо завдяки спільним зусиллям адвокатів, правозахисників і членів громадської наглядової ради. Про це йшла мова на черговому зібранні Кримської солідарності. Стан здоров'я політв'язня критичний. У чоловіка набрякла нога, у нього висока температура. Родичі підозрюють, що почалося зараження крові. У СІЗО йому давали антибіотики, але відмовлялися переводити в медзаклад. За Узеїра заступилося українське МЗС. Крім того, звернення до російського уповноваженого з прав людини написав адвокат Ніколай Полозов. Напередодні дружині Узеїра разом з представниками громадської наглядової ради вдалося потрапити в ізолятор, і тільки після цього чоловікові надали медичну допомогу. Узеїра Абдулаєва силовики затримали у 2016 році. Він один з фігурантів так званої Сімферопольської справи про тероризм. Окупанти звинувачують його в участі у забороненій в Росії організації Хизбут Тахрир. Комиссии добились того, что Узеира перевели в медсанчасть. Хочу сказать, что, по их словам, Узеир не опечален тем, что его постигло.